Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота і ми починаємо. Цей театр унікальний своїми постановками, грою акторів і справжністю. Будемо говорити про телетеатр. До нашої студії ми запросили Ольгу Волошину, директорку та художню керівницю міського телетеатру. І дуже хочеться одразу дізнатися, яка ж його основна концепція. Пані Олю, вітаємо вас. Дякую. Доброго дня ще і нашим глядачам, і вам. Ну, що сказати, концепція взагалі, мабуть, у театрів одна, але форма втілення цієї концепції може бути різна. Тому з самого початку, коли був заснований телетеатр, я намагалася зрозуміти, чим він має відрізнятися від інших театрів. І я хочу сказати, що от 5 міських театрів, вони дуже різні і дуже такі особистісні. Ну, театр «Крик», театр «Віримо», це театр «Ляльок на перемозі», КВН. І у кожного своє обличчя. І тому оце концептуальність, про яку ви запитуєте, полягає в тім, що саме в такому маленькому приміщенні, на невеликій відстані, ми хочемо зануритися у свої душі і в душі глядачів, і відшукати там щось спільне, те, що нас об'єднує. І, знаєте, співіснування в такому маленькому просторі, коли і енергетика, і гра акторів, вона потребує іншої подачі. Mm-hmm. Це не четверта стіна, як на великих сценах. І тому от коли ми глядача просто садимо у коло подій, які відбуваються, це зовсім інше відчуття. Це не там десь, а це тут, і я тут наче незримо перебуваю у цих ситуаціях. І от ті, хто приходять до нас, кажуть, у вас інше. Я кажу, так воно і має бути іншим. Я хочу сказати, що цим ми, ну може, від великих театрів і відрізняємося. Ну, я не можу сказати, що ми такі особисті, бо мала сцена передбачає саме таке спілкування, і дуже багато зараз є постановок, які і в великих театрах переносять там на малу сцену. От я якраз хотіла додати, що насправді ви, мабуть, були першими, хто втілив у життя якраз те спілкування з глядачем, так, близьке. Тому можливо, що зараз починають виходити актори до глядача, вони починають спілкуватися, вони ближчими стають, бо ота відстань, вона роз'єднувала, і хочеться зблизитися, справді, хочеться відчути, що думає актор, про що він хотів сказати, і так, щоб його видно було, так, не через бінокль, а вже по-справжньому. Так, і саме в цьому, от мені здається, що зараз театр також змінює свою подачу, інформаційність і гру, вона інша, бо це, от чому телетеатр? Я кажу, ну так, ми знімаємо фільми і вистави, але якщо нас показують десь на каналі, ми з задоволенням даємо свої фільми. Але телетеатр – це, власне, начебто перед камерою. Угу. Актор знаходиться майже близько перед глядачем, і це наче око камери. Угу. А справді є камери? Ну, стоять? Ні. Ми знімаємо, але для своїх потреб знімаємо. Коли ми знімаємо для каналів, ну, це раніше було, зараз ми не можемо доганяти канали в технічному плані. У нас є цифрові камери, але не зовсім це зображення відповідає потребам технічним. І тому для себе ми знімаємо. Але якщо ми плануємо щось подавати на канали, то ми вже розуміємо, що це має зніматися такою камерою, такий монтаж. Власне, те, що я працювала на телебаченні, я розуміюся на тому, для чого і для кого ми це робимо. Власне, якщо це фільм чи телевистава, і вона буде демонструватися, то це інші закони, бо це і відеозйомка інша, і інший монтаж, і режисер монтажу має бути, а не тільки режисер-постановник, який працює за актором безпосередньо. І, власне, тому що у нас, оскільки маленьке приміщення, у нас, я намагаюся, щоб це було частіше, у нас дієва особа, окрім акторів, є ще екран.
який має бути не ілюстративним, а дієвою особою. Бо те, що використовують на шоу і або на інше, це просто ілюстрація йде. А ми працюємо над тим, щоб екран не просто ілюстрував картинку. Угу. Ну, це, власне, це ще попереду у нас є. Дуже цікавий такий підхід. Ви недавно його втілили? Чи це завжди? З самого початку так було? Ні, це з самого початку було, але у нас спочатку не було приміщення. Тому ми просто знімали вистави і фільми. І зараз продовжуємо знімати фільми про наших земляків, які, ну, це такий просвітницький проєкт, який ми виклали і в Ютуб, і можна прийти у нас подивитися в нашій залі. Це безкоштовно, але це збагачує нас самих знаннями про тих людей, якими ми маємо пишатися. Бо в нас дуже багато особистостей, про які ми навіть не знаємо. Їх ім'ями названі вулиці, а ми проходимо і не знаємо, хто такий Панікаха, хто такий Гончар, хто такий Підмогильний. А у нас, власне, про цих людей є фільми, і ми даємо цю інформацію на загал. І от тому телетеатр – це така форма, вона ще не завершена. Це задум, який був багато років, вже 18 років ми існуємо, і спочатку це були фільми-вистави, потім це почалися театральні проекти, потім це співіснування. Ну, потім у мене ще багато задумів. У вас багато задумів? Та, я не буду ще розповідати. Тобто це такий початок був такої великої концепції, яка буде, можливо, завершеною ще через багато років. Чи не буде завершуватися? Вона буде, мабуть, перетікати з однієї форми в іншу, тому що хай я 10, 15, 20 років ще буду керувати, але я вже дивлюся, хто буде далі це робити. Я думаю, що це від особистості залежить і від тієї спрямованості на результат, бо основне в театрі, те, що я кажу і своїм співробітникам, і взагалі глядачам, які спілкуються, вони мають змогу зразу після вистави підійти і спілкуватися. І говорити, що до чого, як і що, які плани, то це про що ми говоримо з глядачем. А про що ви з ним? Про що ми говоримо? Ну, в кожній виставі про інше. Але якщо зміст є, і підкріплений грою акторів і постановчою задачею, яка, скажімо, не просто розважається, просто так ілюструє. І якщо це складається і глядач сприймає на якомусь ментально-емоційному плані, то він тоді думає, якщо я щось не зрозумів, я можу задати питання. Якщо я чогось сприйняв і не розумію, а чому я так відреагував? Бо іноді у нас просто глядачі залишаються на місці, була така, каже, можна я ще посидю, я не можу піднятися, мені треба час, переварюють. Інші кажуть, ми йшли, купкою йшли і 40 хвилин мовчали, а потім, як заторохотіли, почали кожен про своє, подивившись виставу. Бачите, вражають, значить, ви вірно обрали шлях. Я сподіваюся, це глядач скаже, чи ми вірно, чи гарно працюємо, бо у нас дуже багато інших театрів, які також цікаві, і до них також ходить глядач, і вони теж чимось вражають. Кожен театр, так? Кожен режисер, кожен театр, кожен актор інший. У нас, наприклад, зараз йде прем'єрна вистава, і ми, коли починали з режисером працювати, і у мене на одній ролі, ми з акторкою, я кажу режисеру, ви розумієте, що ми навіть читаємо, ми зовсім різні. Це ж буде різні вистави. Він каже, і добре. Мізансцени одні, текст один, а вистави зовсім різні. От замовляю любов, це от іноді люди прийшли, подивилися одну, а потім кажуть, коли ви будете грати з іншим. І у нас, ми партнери, ми міняємось, у нас то молодий партнер, то у віці. І від цього, хто грає, партнери, жінки, зовсім, і вони кажуть, це зовсім інша вистава. Я кажу, так от ви маєте прийти і подивитися в різному виконанні. І режисер, добре, що режисер з вами на одній хвилі, так? Режисер, я ж також запрошую режисерів ті, які підтримують ті завдання, які я ставлю. Я кажу, я хочу отак от. А отак от, бо я художній керівник, я замовляю цю роботу і запрошую і режисерів, і акторів, які поділяють мої думки в цьому плані.
Дуже цікаво. У нас була режисер Людмила Колосович, заслужена артистка. Вистави бомбезні всі йдуть. Зараз у нас Володимир Завальнюк також дуже цікава людина. До речі, вони обоє випускники нашого театрального училища. Так, да. А ось ті ось люди, з якими ви співпрацюєте, актори залишаються ті ж самі, так? Запрошуєте режисерів інших, так? А ось та група акторів, вона постійна. Чи ні, можна акторів теж запрошувати? Ні, це можна від... В телетеатрі існує контракт в тому вигляді, який його задумували. Ми можемо собі це дозволити, тому що у нас всього 5 акторських ставок, і я можу запросити на півставки. Актори співпрацюють, працюють в своїх театрах, а тут вони в оцих проєктах беруть участь. Це складно для нас організувати це, щоб ми не стикалися з репертуаром, який є в театрі. Складно, але вдається. І тому в наші проєкти, от зараз у нас буде прем'єра, де режисери, студенти, які ще навчаються, вони в нас проходять практику, і вони взяті в роботу, і вони молодь. І от вони потрапляють, і якщо у нас вже це буде в репертуарі, то дійсно ми будемо заключати з ними угоди, і вони будуть отримувати за це гроші. Вони прийшли на практику, але вони тут актори. Але їм це знадобиться як режисерам. От у нас ще така співпраця. І, до речі, дуже декілька разів з Києва зверталися, бо є у нас, скажімо, ті, хто навчається в Києві, а їм треба десь диплом поставити. То оскільки є маленький театр і у нас є можливість дати таку можливість, то приїздили ці режисери, ставили виставу, дипломувалися. Так от якось ми так підтримуємо один одного. Це добре, тому що розвиток повинен бути, так, і залучення молодих акторів також обов'язково. Так, через деякий час ми побачимо їх вже з іншими думками, можливо, тоді, коли вони візьмуть досвід життєвий, так, вони вже будуть, можливо, інакше готуються, сприймати своє готуються, життя. Готуються, бо нещодавно у нас відбулося засідання правління спілки театральних діячів, і зараз буде очолювати спілку Володимир Петренко, він дуже знана людина, і театр його дуже знаний. І ми говорили про те, що молодь треба залучати, і нас підтримують спілка театральних діячів Києва, бо організовують якісь семінари, майстер-класи. Я думаю, що це саме для того, щоб ті люди мали можливість, молоді, зробити чи ще десь отримати якусь інформаційну підтримку і практичну для того, щоб війти у коло театрального життя, я б так сказала. Так. Пані Оля, давно вже цікавить мене те питання, от як ви обираєте теми для своїх майбутніх спектаклів, для того, щоб і глядач був не просто зацікавленим, а щоб він ось так от хвилин 40 ще посидів і подумав, обдумав, чия це робота? Ну, взагалі, оскільки немає у мене, як у інших театрів, завідуючої літературної частини, яка там читає, вичитує, потім подає пропозиції, є можливість самі читати. Спираюся на досвід режисерів, які співпрацюють. Я кажу, давайте ви дивіться, бо якщо мені сподобається, а режисеру не сподобається, це насильство. Людина не може, як робот творча, щось виконувати, те, що мені сподобалося. Воно має сподобатись і мені, і режисеру. І ще більше – актори, їх треба захопити цією ідеєю. І в цьому плані мені дуже велика підтримка від фестивалю української драматургії, який підтримала наша міська влада. Ми за 3 роки були, у нас карантин був, і тому минулого року ми не спілкувалися з драматургами. А у нас є можливість напряму вийти на наших українських драматургів, які працюють в Національному центрі імені Курбаса в Києві. І вони нам дають велику можливість вперше почитати їх твори. І тому ми читаємо і потім спілкуємось. Бо от саме коли був карантин, ми зробили такі чітки і просто
Ну, нам так сподобалося просто оце читати, ми на сайті викладемо, що ми вже граємо, і нам кажуть, так у вас вже готова вистава. Я кажу, та ні, ну це чітко, актори включаються, заводяться, а для того, щоб це вже була вистава, ще треба попрацювати там, щось ще не придумати, щоб режисер... Костюми, постановки, це все дуже така серйозна робота, яка ще вимагає додаткових зусиль, ну і, звичайно, що фінансових вкладень. Як з цим у вас? Важкувато, але виживаємо, скажімо так, бо те, що ми показуємо вистави, оці вартість цих квитків ми потрошечку збираємо і тоді робимо, але у нас же немає таких великих витрат на якісь виготовлення. У нас не такі великі витрати. І тому поки що у нас це виходить. Але хотілося б дійсно більше, краще. Але якщо вже буде закінчений локдаун, у нас буде 70 посадочних місць, бо ми не можемо зараз повністю залу впускати наших глядачів, тому тільки 50% або іноді й менше. От. Але сподіваємось на краще. Звичайно, пані Оля, а ось звук, так, дуже важливо в театрі, особливо, коли він такий маленький, це звуковий супровід. Так. Хто у вас цим займається? І чи хотілося б вам, можливо, щось змінити, додати якихось ефектів звукових? Чи немає такого в задумах? Ви знаєте, от у нас навіть без мікрофонів дуже гарна там акустика. Угу. Навіть музиканти, які приходять, кажуть, так нам не потрібні мікрофони підсилювати. Ну, вони там вирівнюють якось, бо там плюс, мінус, там такі. У нас професійна людина за звукорежисерським пультом сидить. І тому, скажімо, навіть якщо людина приходить і говорить, що давайте ми включимо мікрофон, а потім пробує і каже, ні, давайте я без мікрофону. Кажуть, гарний звук. Ну, це, мабуть, не знаю, коли ми працювали, я казала, що мені це буде потрібно. Ну, мабуть, так зробили такий камерний такий ефект. Ну, що ж, наостанок, пані Олю, якщо вже так все виходить і все виходить добре, то хочеться насправді, щоб в майбутньому, ну, щоб ви реалізували якраз ті всі задуми, про які ви сьогодні не пригадали ще, так, не сказали. Дай Боже, просимо. Оце якраз в чистий четвер, Господи, якщо ми все робимо нормально, то знайдуться і люди, і підтримка, і розголос. Так що, до речі, от у ці дні і до Дня Перемоги, і до Дня Святого Воскресіння ми влаштовуємо іменно кінопокази. Це безкоштовно. У нас на сайті є, ми показуємо, обговорюємо. У нас такий, так, є ж такий кіноклуб, де ми можемо показати, обговорити якусь картину. Так що, будь ласка, якщо хтось буде гуляти і зайде на 18-ту годину до телетеатру, вони просто отримують насолоду від того, що в такій камерній залі на екрані можна переглянути гарні фільми. Ну, от в Страсну п'ятницю ми будемо демонструвати страсті. Нічого собі. Так, пані Олю, бажаємо лише успіху в майбутньому, щоб всі розвивалися ваші плани та задуми, щоб це справді сталося так, як вам хочеться, як вам бажалося. Бачите, вже скільки років, так? З самого початку і ось так все це трансформується, додаються якісь нові проекти і все вирішується, все виходить добре. Нехай буде ще краще, будемо чекати вас ще в нашій студії, а ми зустрінемось за декілька хвилин.